Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 4 травня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні говоримо про таке. Петиція про заборону історичної частини міста. Урочисто вручили орден Марії Терезії. Перший врожай – теплична полуниця. Веселка натисує довгоочікуваний фестиваль. 3 травня окупаційні війська Російської Федерації 21 раз обстріляли позиції українських захисників на Донбасі, унаслідок чого двоє бійців отримали поранення. Водночас військові дали відповідь на обстріли бойовиків та знищили одного окупанта. Ворог, обстрілюючи українські позиції, застосовував заборонене мінськими домовленостями озброєння. Окупанти цілу ніч гатили по українських військових із мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та озброєння бойових машин піхоти. Центральна виборча комісія визначила кількість територіальних одномандатних виборчих округів для проведення перших виборів депутатів місцевих рад 30 червня 2019 року. Про це повідомляє прес-служба ЦВК. Також ЦВК визначила кількість одномандатних виборчих округів, що утворюються сільськими, селищними виборчими комісіями для організації додаткових виборів депутатів сільських, селищних рад 30 червня 2019 року. Нагадаємо, Центральна виборча комісія затвердила календарний план організації та проведення перших місцевих виборів, що відбудуться 30 червня. Голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Юрій Артеменко подав у відставку. Далі цитата. Термін моїх повноважень як члена Національної ради завершується у липні. Проте сьогодні, за 2 місяці до його закінчення, я прийняв рішення подати у відставку і піти з посади, повідомляє Артеменко. Він назвав 2 причини такого рішення – втома та пропозиція іншої роботи. На голів РДА Закарпаття здійснюють тиск. Окремі групи громадських активістів змушують очільників районів писати заяви на звільнення. В обласній адміністрації розцінюють такі заклики, як політичне замовлення, та наголошують, жодних заяв ніхто писати не буде. В одному з районів були навіть конкретні дії, коли прийшла група людей, почала вимагати від голови районної державної адміністрації, щоб він написав заяву на звільнення за власним бажанням. То в зв'язку з цим я хотів би сказати, що жоден голова місцевої адміністрації або особа, яка уповноважена виконувати його функції, писати заяву під тиском не буде на звільнення. По-перше, тому що керівництво місцевих адміністрацій забезпечує життєдіяльність увіреної території. Без голови адміністрації або особи, яка уповноважена на функції, неможливо видати жоден розпорядчий документ, в тому числі, наприклад, про виділення пільг, субсидій, про фінансування бюджетної сфери, медицини, освіти, соціального захисту. Згідно із законом України про місцеві державні адміністрації, голови РДА призначаються президентом на термін його повноваження. Тож в адміністрації наголошують, допоки новообраний голова держави не вступить на пост президента, всі чинні голови РДА виконуватимуть свої обов'язки, як цього вимагає закон. В Ужгороді громадські зареєстрували петицію про заборону реконструкції в історичній частині міста. Автори запевняють, що в місті мало залишилося об'єктів, які можна назвати історичними. Натомість у міській раді кажуть, роботи проводять згідно із законом та без порушень. Більше того, перед початком проводять обговорення. Більше про це розкаже моя колега Тетяна Сенько. Щодня ми втрачаємо Ужгород, втрачаємо його історичне обличчя, втрачаємо громадські зони, втрачаємо вільні простори та перспективи розвитку. З таким текстом з'явилася петиція про тимчасову заборону будівництва та реконструкції в історичній частині Ужгорода. І авторка Тетяна Смріга стверджує, що в обласному центрі одні об'єкти руйнують, інші спотворюють, а вільні зони забудовують. Мораторій забудови, перебудови в історичній частині міста. Справа в тому, що місто, наша історична частина, його в першу чергу, вже давно перетворилось на суцільну гарячу точку. Постійно щось руйнується, ми втрачаємо об'єкти один за другим. Таку ініціативу вже підтримали 289 жителів міста. Один з них – Олександр Овняк. Він каже, що підтримав петицію, адже й сам вбачає необхідність збереження історичної частини міста. Тут, наприклад, об'єкт Довженка 5, де була здійснена абсолютно безпрецедентна надбудова. У об'єкті Малий Галагов був надбудований ще один поверх, який псує історичне середовище. Якщо була здійснена надбудова в одному об'єкті історичної спадщини, то що можна робити з іншими об'єктами? У міській раді натомість запевняють, що всі роботи проводять без порушень, адже є затверджений історико-архітектурний план, де саме зазначено історичний ареал міста та режим проведення будівельних робіт. І всі вони узгоджуються з консультативною радою обласної адміністрації або відправляються на узгодження в міністерство.
Крім того, що там у нас є дуже багато людей, які підтримують, що треба зберігати історичний центр міста, але ми маємо також не забувати, що в кожного, хто має в історичному центрі або в історичному центрі міста якусь нерухомість або має якісь наміри провести ремонтні роботи, також буде в них заперечення, що це їхня власність. Ми маємо все правильно проаналізувати. За словами Олега Буршовського, цього року планується провести роботи у кількох скверах, зокрема Небесної Сотні. Тут мають змінити покриття, замінити лавки та ліхтарі, відновити фонтан. Окрім того, на стадії процедури опитування вже є проектне рішення стосовно площі Театральної. Відновлення фонтану, який був колись, але в трошки в інакшому постасі, тобто без вже тої чаші, а має бути сухий фонтан, так називаємий, який буде тільки з-під землі. Крім того, мають бути впорядкування самої бруківки, яка там є. Ми бачимо, що вона є в незадовільному стані. Про цей проєкт громадськість також знає. Щодо нього люди мають свої перестороги. Я не за і не проти. Я за з дуже багатьма пересторогами. Це перше, все повинно відповідати законодавству України. У нас дуже часто це не відповідає. Друге, це повинно відповідати якомусь баченню міста і загальному, якого у нас теж немає. Проєкт масштабний. Якщо буде фінансування, можуть також розпочати ще у цьому році. Ну а петицію, яка швидко зібрала усі необхідні підписи, міська рада вже взяла до розгляду. Тож, чи буде мораторій, будемо знати вже незабаром. Пожежа у Рахові. Рятувальники розповіли подробиці займання двох будинків. Із вогнем боролися 14 пожежників та 5 одиниць техніки. Як кажуть ДСНС Закарпаття, про займання в житловому будинку вогнеборцям повідомили вчора, 3 травня. Вже за кілька хвилин на місце події прибули пожежники, та через сильні пориви вітру вогонь швидко розповсюджувався будівлею та перекинувся на сусідній житловий будинок. На допомогу у приборканні стихії прибули ще 2 одиниць техніки та рятувальників із Рахова та селища Ясіня, також один автомобіль та двоє працівників Карпатського біосферного заповідника. Спільними зусиллями пожежу вдалося ліквідувати. В Ужгороді відзначили 30-річчя виходу з підпілля греко-католицької церкви. Для багатьох це справжнє свято, адже за часи підпілля люди не могли відкрито молитися та часто доводилося ховатися. Що пригадують віряни та як відбулася святкова літургія, розкажуть наші журналісти. Нині тут багато людей, немає прихованих камер. Ще 30 років тому ось так вільно та відкрито молитися не мали права. Там стояли ті кагібісти, там стояли, там якісь це придивляли, там це спрятали. Греко-католицьку церкву переслідувала радянська влада, власне, як і все, що не підкорялося режиму. Всі, хто мислив не так, автоматично ставав ворогом. Священиків переслідували, владик піддавали репресіям, діставалося й населенню. Але були і ті, хто не боявся бути вірним церкві, навіть у підпіллі. Боялися, знаєте, боялися люди. Мало хотіли, але потім все більше і більше і більше і більше. За цим Юрком. І так ми вже так спустилися до цегольні. Там вже потім, да. Там вже якось не так боялися вже люди, знаєте, все-таки церква там наша рядом. То. Хоч і били нас там, і вилом, і кололи, і били, і священника побили, були. Все було. Щоб помолитися, люди могли збиратися вдома. Хоча, звичайно, була вірогідність, що хтось може здати, і такі випадки були. Приїжджав священник і були знайомі, які потім його здали. Він тоді йшов на одну зупинку далі автобусом, не зупинявся, не виходив з автобуса в Невицькому, їхав в Невицьке під замок і потім попри річку, дамбою, пішочком вертався. Як розповідає владика Ніл, у ті часи радянська влада Ватикан вважала ворогом. А оскільки греко-католицька церква залишалася вірною, то єдиним методом впливу було її знищення. Радянська система, вона була спрямування такого атеїстичного, і Ватикан, до якого належали греко-католики, тому що греко-католики тут на Закарпатті, вони, Мукачівська єпархія завжди була вірна Святішому Престолу ще від часів Кирила і Методія. Радянська влада просто не могла це толерувати. Уже минуло 30 років, як вірники греко-католицької церкви можуть не ховатися, і нині, як тоді, пам'ятають ту першу службу, коли церква вийшла з підпілля. Пам'ятаю цю службу, я був на ній. Перше, що мене вразило, це сльози цього священника Федаки. От це була плащаниця. Я молодий тоді хлопець був. Мене дуже це вразило. Я не розумів ці сльози. Я думав, чи то сльози радості, чи то отак таке переживання. Для мене це було дуже так дивно. Утіха, що їх, що церква воскресає знову. Треба пам'ятати свої корні, треба пам'ятати віру своїх батьків і наслідувати її. Велике має значення, все-таки без того неможливе життя.
Віра – це саме важливе, що є в нашому житті. І зрозуміти це, що все-таки Ісус Христос був розп'ятий за наші гріхи, це треба осознати, зрозуміти, ну, це прийняти. На Закарпатті вп'яте вручали орден Марії Терезії. На урочистості традиційно прибули нащадки роду Габсбургів, ерцгерцог та королівський принц Шандор Габсбург-Лотаринський та ерцгерцогиня та королівська принцеса Герта Маргарет Габсбург-Лотаринська. Детальніше у сюжеті далі. Кавалером ордену Марії Терезі цьогоріч став реставратор Чинодіївського замку Санкт-Міклош Йосип Бартош. Я довідався, що мене обрали. Це мене дуже здивувало. Все життя я пробував працювати так, щоб мене не було, але не вдавалося. Саме у культурі та була моя царина, на котрій я хотів щось залишити людям. Щось добре, щось хороше, щось на згадку. Що все ж таки висока культура є. І, вочевидь, пану Йосипу це вдалося. Однак залишитися без уваги не вийшло. За багаторічну працю з порятунку історичної пам'ятки середньовіччя отримав нагороду. Цьогоріч орден Марії Терезії вручають вже вп'яте. Засновник ордену Ален Панов каже, на меті мали не тільки відзначити людей, які роблять добро для області. Платформа, площадка для об'єднання людей, які вже сьогодні творять історію нашого краю. Люди, які власною працею вже сьогодні досягли значних успіхів і самі по собі є точками зростання. Сама процедура, вона не підлягає розголошенню, як і підбір номінантів. Разом з тим, цей принцип дає можливість відзначити саме ту особу, яка дійсно систематично працює. Є одне негласне правило – цей орден є аполітичним. Вже не перший рік на урочисту подію приїжджають нащадки Габсбургів – ерцгерцог Шандор Габсбург-Лотрінген та Герт Маргарет. Марія Терезія – символом розвитку, позитивних перетворень та взаємоповаги. І ці якості актуальні у сучасному світі. Приємно ще, що ця подія відбувається у парку, який присвячений саме цій жінці. Традиція – це дуже важливий фактор, який дає майбутнє та впливає на незалежність. Я рада, що в нас є така гарна традиція – вручати орден Марії Терезії. Орден Марії Терезії отримує тільки одна людина раз на рік. Та цьогоріч організатори ввели ще дві нагороди. Спеціальні відзнаки ордену Марії Терезії отримали Богдан Андріїв та відомі ювеліри – брати Кочути. Для нас це дуже цінно і такий важливий підсумок багатьох років нашої роботи. Ми в першу чергу займалися улюбленою справою і нам вдалося досягти досить високого рівня. Дуже раді, що наша справа є поміченою і іншими. Урочисті заходи пройшли у сквері Марії Терезії. Ну і нагадаємо, цей почесний орден отримують люди, праця яких спрямована на внесок у розвиток Ужгорода чи Закарпаття. На західні та центральні райони області насуваються грози, подекуди значні зливові дощі та шквалисте посилення вітру. Як попереджають закарпатські синоптики, на території Закарпаття очікується значне погіршення погодних умов. У ДСНС оголосили перший рівень небезпеки. На господарствах області вже масово збирають тепличну полуницю. Ягода дозріла за тиждень до Великодня. Перші комерційні партії почали надходити і на ринки. Продавці переконують, полуниця смачна, нічим не гірша від ґрунтової. Поласували першим вітамінним урожаєм і мої колеги, тому далі детальніше. Вітамінні, червоні, вже солодкі, як мед. На Закарпатті наповну плодоносить полуниця. Продавці на ринках переконують, ягода смачна та корисна. Клубніка є з Олешника, Виноградівський район. Зараз свіжа туди йшла, з теплиці. Вже буде і на дворі скоро, достигає. Дозріла полуниця і великий Купанів. Івана цілих три полуничних парники. Каже, цьогоріч ягода дозріла раніше звичного. То сяде, я ще не дуже достигли. Файні такі. Трешка. Таку прошу. Наразі дозріла тільки теплична полуниця, однак після травневих свят чекають врожай і ґрунтової ягоди. Цього року трохи підпортили нам пізні заморозки, але в основному і так бачу, цвіте непогано. Я думаю, десь тижня два можна очікувати перші ягодки. На Виноградівщині сприятливий сонячний клімат, тому ягоди в відкритому ґрунті дозрівають тут найшвидше в Україні. Наразі ціна за кілограм – 150 гривень. Однак із появою ґрунтової полуниці аграрії обіцяють зниження цін.
Ужгороді вперше відбудеться турнір із нарт. Організатори чемпіонату обіцяють захопливе шоу, адже нарди – це емоційна гра, під час якої завжди трапляються різні казуси. На перший обласний турнір вже зареєструвалися 30 учасників. Нарди – що це за гра та який приз очікує на переможців, розкажуть мої колеги. Показати, як це той чоловік, який починає читати, це вже новичок. Вперше аматори та професіонали з нард можуть позмагатися в обласному турнірі. Змагання організатори проводитимуть за довгим форматом, яким грають європейці. Турнір присвятили відомому мандрівнику Аль-Ідріссі. Саме він виготовив карту, де зобразив торгові шляхи. На ній також вперше в 1154 році з'явився Ужгород. Насправді досі залишається загадкою, хто є винахідником нард – перси чи індуси. Та не меншим спірним питанням, яка гра з'явилася першою – шахи чи все ж таки нарди. Дошка – це земля, шашки – це люди, да, на ній. Гравці, які сидять навпроти – це царі, які керують цими людьми. Кісточка, яка кидається, да, це воля Бога. Ніхто не знає, як вона покотиться. Да, і тому не гравці грають, не царі, а воля Божа. Організатори запевняють, що на Закарпатті виявляється багато хто грає в нарди. До того часу, поки я не почав грати, я не мав згадки, що стільки людей і грають, так само, як і ми. І на нашу думку прийшла от така ідея – створити федерацію Закарпаття, так само і всеукраїнську федерацію, мали би більше заохочення і більше популяризації в нашому місті, в нашому краї. Але це не тільки гра, це своєрідне шоу, адже під час змагання трапляються різноманітні казуси. Грає дуже активно, дуже страсно, кидають ці кості з балкона, тіляють, інші кості витаскують. Це цілий шоу таке, тому я емоціональна, думаю, що дуже емоціональна гра. Як і у будь-якому чемпіонаті, є й призовий фонд. Призові місця зможуть розділити між собою 50 тисяч гривень. Перше місце переможець турніру отримує 25 тисяч гривень, друге місце – 15 тисяч гривень і третє місце переможець отримує 10 тисяч гривень. Стосовно регламенту, будемо грати весь день в залежності від кількості учасників. Турнір відбудеться 4 травня. Хто не встиг зареєструватися, ще має таку можливість. Вступний внесок – 250 гривень. За тиждень у Хусті відбудеться традиційний вже 13-й поспіль міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою». У ньому візьме участь близько сотні виконавців із різних куточків України та із-за кордону. Стартує фест в обласному театрі 10 травня і впродовж двох конкурсних днів учасники боротимуться за звання кращого. Більше про захід у сюжеті моєї колеги. Грандіозна музична подія чекає на хустяни День міста. Гостей запрошують у неділю 12 травня на Майдан Незалежності на гала-концерт переможців та лауреатів пісенного конкурсу «Веселка над Тисою», що відбудеться за участі спеціальних гостей – зірок українського шоу-бізу, відомого гурту «Антитіла» та учасників телевізійного «Голосу країни». Дійство відбудеться за сприяння Хуської міської ради та народного депутата України Валерія Лунченка, а також безпосередньо за ініціативи організатора фестивалю сучасної та народної пісні заслуженого артиста України Івана Пилипця. Фестиваль відбудеться 9-12 травня. 9-го у нас заїзд учасників, реєстрація. Культурна програма буде в себе включати, міська рада організовує для наших учасників, хто прийде 9-го числа, це екскурсії. Це якби все-таки день відпочинки, підготовку до конкурсної програми. 10-го зранку об 11-й годині починається конкурсна програма, це півфінал нашого фестивалю. А вже 11-го у суботу це фінал. Це фінал проходять тільки половина з тих учасників, які будуть брати участь. Це приблизна кількість учасників. Я сподіваюся, що буде десь до 100 чоловік. Так, традиційно на одній сцені цьогоріч вже обласного театру драми та комедії під час двох конкурсних днів лунатимуть потужні голоси України та зарубіжжя. Фестиваль «Веселка над Тисою» за ліком, він вже є 13-тим. Це моя улюблена цифра. У мене і на футболці завжди 13-й номер, адже це номер, якого всі дуже бояться чомусь і в Європі, і в світі. Але це насправді дуже щасливе число – 13. І що цікаво, що особливість цьогорічного фестивалю в тому, що всі учасники будуть виконувати виключно пісні українською мовою. Це мене дуже тішить, тому що і грузини, і латвійці, і румуни, вони будуть співати всі українською мовою. Це круто.
Власне, 13-та веселка над Тисою має кілька родзинок, однак мета фесту незмінна – популяризація та розвиток естрадного та народного вокального мистецтва, виявлення таланту та підтримка юних обдарувань, також збагачення культурних надбань і традицій через музику та спів. Оцінюватимеш конкурсантів компетентне журі на чолі з народним артистом України. В журі у нас вже традиційно це народний артист України, композитор, професор, ректор Інституту музики імені Глієра Олександр Злотник, корифей нашої української пісні. Це Наталія Коваль, директор міжнародного фестивалю «Молода Галичина», що в місті Новояворівськ. Це Антон Копитін, переможець «Голос України». Це Андрій Лучанко, суперфіналіст «Голос України» з команди Славка Вакарчука, коли ще Славко Вакарчук був на «Голосі країни». Це чудова жінка, викладач вокалу із Кишинівського інституту культури Людмила Лошкіна. І, звісно, Ірма Гвініашвілі. Фестиваль має і свою історію. Фестиваль «Веселка над Тисою» бере свій початок ще в кінці 80-х років. Він був як фольклорний. Він був просто на районному рівні, потім трошки обласному, потім взагалі десятиліття не відбувався. Ми його відродили. І відтоді, можна сказати, я був вже директором фестивалю, тому що я завжди запрошував учасників, і зразу за 2-3 роки він став всеукраїнським, а тоді вже міжнародним. Отож, саме завдяки високому рівню виконавчої майстерності учасники фест досяг такого значного рівня в музичному світі. Про нього знають, сюди хочуть потрапити, і тому йому бути. Церемонія ж нагородження найкращих цьогорічних конкурсантів також відбудеться під час гала-концерту на День міста. Тож, ласкаво просимо у хуст. Розквітла долина нарцисів – це заповідна територія, яку навіть охороняє ЮНЕСКО. У долині квітуть найбільше у Середній Європі нарцисів вузьколистих. Окрім цих квітів, там ростуть ще понад 400 видів рослин. У період масового цвітіння долина вкривається майже суцільним білим килимом квітучих нарцисів. Помилуватися квітами приїжджають чимало туристів з усієї України. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у підсумковій програмі «7 днів» – дивіться далі. Як досягти успіху? Громада розвивається. Будні прикордонників на захисті рубежів. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.